Прогресуючи поширення коронавірусу по всій планеті – головна тема новин нашого сьогодення. За останню добу на Херсонщині зафіксовано 921 новий лабораторно підтверджений випадок захворювання на COVID-19, а загалом в Україні – 14 634 нових хворих. Вільних місць у відділеннях лікарень та реанімаціях катастрофічно не вистачає, як і екіпажів швидкої, виклики якої почастішали в рази. Через стрімке збільшення кількості хворих на COVID-19 навантаження на медичних працівників зростає. Навантаження на медиків, як первинної ланки, так і спеціалізованої, дуже і дуже велике. Медики нашої лікарні, як і медики Херсона, Херсонської області, всієї України закликають населення до того, щоб вакцинуватись. Безумовно, треба було це робити влітку, але і сьогодні це зробити не пізно. На сьогоднішній день ще не винайдено препарату, який би 100% лікував цю хворобу, тому вакцинація – це найкраща профілактика. Нагрузка стала більше, таких звернень стало більше за сутки. Раніше було 15-12 викликів за сутки, а зараз вже побільшало до 20. Може, навіть 22-23 може бути виклики за сутки. Підступність цього вірусу полягає у тому, що він має подібні до гострих респіраторних захворювань симптоми. Тому визначити наявність вірусу в організмі можливо лише за допомогою спеціального тесту. Перебіг хвороби залежить від імунітету людини, але організму допоможе тільки вакцинація. За останню добу на Херсонщині від COVID-19 щеплення отримали 1976 осіб. Звертаюсь до всіх жителів області – вакцинуйтесь. Зможете жити і працювати без карантинних обмежень та зберегти своє життя. Всього в області використано 421 636 доз вакцин – AstraZeneca, CoronaVac, Moderna та Pfizer. Щеплення – єдиний вірний шлях до подолання коронавірусу. Вакцина допомагає уникнути важкого перебігу хвороби та збереже вам життя. Міністерство охорони здоров'я рекомендує також слідувати цим неважким інструкціям. У разі появи перших симптомів застуди, невідкладно зверніться до свого сімейного лікаря. Користуйтесь антисептиком, вміст спирту в якому не менше 60 або 80%. Уникайте контакту з людьми із симптомами застуди. Зміцнюйте імунітет та слідкуйте за самопочуттям. Не торкайтеся брудними руками своїх очей, носа та рота. Термічно обробляйте продукти. Бережіть себе та своїх близьких.